Олена Коломієць, мати трьох дітей, прийшла до поліклініки за необхідними довідками у садочок і школу. А також планувала провести чергове обстеження немовляти. Але до лікаря не потрапила, каже, змінили графік прийому. Обстановка у коридорах поліклініки налякала жінку. У Тисняві і Задусі тут кілька годин чекають батьки із малими дітьми. Така кількість людей, що це просто небезпечно робити, тому що кожен прийшов зі своєю інфекцією, хтось прийшов з хворою дитиною, хтось і жінки з маленькими дітьми, з немовлятками сидять в загальній черзі. В мене, наприклад, наш дільничий лікар пішов у відпустку. Її години прийому сьогодні з 4 до 7. Але, як мені сказали, приймав інший лікар нашу дільницю сьогодні, але зранку. Батьки розповідають, втомлені діти капризують у чергах, лікарів і медсестер не вистачає. Проте доводиться терпіти всі негаразди, бо без медичного документу, який береться за кілька днів перед початком навчального процесу, у школу та садочок не допустять. Від 12:30 стоїмо, чекаємо. Звісно, були такі люди, які з 9 годин стояли, чекали, але діти плачуть, діти зморилися. Але стоїмо, чекаємо, бо треба зробити прививку в садик. Вони б могли покласти ще якогось лікаря, нехай ще хтось робить. Діти зараз жарко, а потім захворіють, потім будуть і від прививок осложнення. Медики розводять руками, кажуть, у довгих чергах винні самі пацієнти, яких забагато перед початком нового навчального року. А ще запроваджена в країні медична реформа, точніше, її погана реалізація. Частково вони винні, частково проблема в тому, що зараз, поки не перейшли амбулаторії всі по своїм, ще не доремонтовані амбулаторії, то тут зібрані на місці двох амбулаторій 5. Вони мали перейти ще 1 липня, плановано було, але до 1 липня, у зв'язку з різними проблемами будівельними, з перерозподілом коштів і всім іншим, вони були недоремонтовані приміщення. То є, але вони ще на стадії ремонту. Терпіти тутешнім пацієнтам доведеться щонайменше до зими, каже головний лікар. Саме тоді обіцяють переселити звідси 3 з 5 сімейних амбулаторій. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.